Рабів до раю не пускають. Такими були останніми словами 19-річного Устима Голоднюка, одного з героїв Небесної Сотні. А хто насправді автор цих слів? Можливо, Мойсей, який водив 40 років пустелею свій народ, допоки не вмер останній народжений у рабстві? А можливо, непереможний кошовий атаман Іван Сірко, який занепастив душі тисяч українців за зраду вірі і батьківщині? А можливо, це Тарас Григорович Шевченко? Отут знавці Шевченка скажуть: ні-ні, цього точно не казав великий Кобзар. А чи так це? Відкриємо його твір «Три душі». Злетілися душі трьох українок і жаліються, що їх чомусь до раю не пускають. Одна каже, що як була немовлям, то сиділа разом з мамою на березі Дніпра. А Дніпром пропливала цариця Катерина, і вона їй посміхнулась. Чи я знала ще сповита, що тая цариця – лютий ворог України, голодна вовчиця? Тільки за те, що ти посміхнувся ворогу, тобі до раю зась. Інша каже, що несла воду додому і перейшла дорогу з повними відрами гетьману Богдану Хмельницькому, що їхав в Переяслав договір укладати. Дивлюсь, гетьман старшиною, я води набрала, та в повні шлях і перейшла, а того й не знала, що він їхав в Переяслав Москві присягати. А третя душа розповідає, що російський цар віддав наказ вбити усіх, хто жив у оселі гетьмана Мазепи. Я між трупами валялась у самих палатах Мазепиних. Коло мене і сестра, і мати, зарізані, обнявшися, зо мною лежали. І на силу то на силу мене одірвали од матері неживої. Що вже я просила московського капітана, щоб і мене вбили? Ні, не вбили, а пустили москалям на грищі. На силу я сховалася на тім пожарищі. Пройшов час, і тим самим шляхом їхав цар-убивця і попросив мене коня його напоїти. І я напоїла. Отож, через сотні років великий Шевченко нам чітко вказує: якщо ти посміхнувся ворогу або дав йому води, їжі чи прихисту, тоді цей вислів для тебе: рабів до раю не пускають.